два пальчика, а оце один пальчик – ручка, і два пальчики – ручка. Отак. Вже рік, як він пішов воювати, він воює на Донецькому напрямку, він в мене артилерист. Дуже переживаєш, коли він ходить на позицію, серце завжди не на місці, завжди намагаємось якось, бодай, смайлик кинути в переписці, щоб знати, що з ним все добре. Бувають випадки, коли чоловік мені телефонує під час занять. Оскільки не бажано дітей самих лишати, вони чують мою розмову. У багатьох дітей тати служать. І після розмови діти, ну, як відкривають свою душу і розказують, мій тато служить там, а мій тато служить там. Звісно, ми підтримуємо один одного і намагаємось добрим словом втішити один одного. Олени Володимирівної на війні, і Олена Володимирівна за нього дуже переживає. Тому ми ці вироби, які виробляємо, продаємо рідним та знайомим, і гроші передаємо на ЗСУ.